Повідомили деталі моторошної ДТП, яка сталася 18 квітня у селі Тростянець за участю трьох вантажівок. Внаслідок аварії постраждали троє людей. Про це повідомили у поліції Волині. Відомо, що водій вантажівки МАН – 46-річний житель Луцького району. Керманич не вибрав безпечної швидкості руху, зіткнувся з причіпом попутного автомобіля «Вольво», виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з лісовозом «Урал» під керуванням 38-річного жителя Колківської громади. Внаслідок ДТП обидва водії та 14-річний пасажир автомобіля «Урал» отримали тілесні ушкодження. Водія лісовоза госпіталізували. Водій автомобіля «Вольво» не постраждав.